В попередньому відео я зробила такий анонс, що я знімаю відео на тему, як піднести імунітет, як вилікувати хворого з коронавірусом і взагалі як боротися з вірусними захворюваннями. Значить, є така лікар Ева Лукашек. Вона працює в Польщі, терапевт. І, звичайно, теж лікує людей з коронавірусом. Вона розповіла, що має дуже багато пацієнтів, для яких вона використовує свою методику лікування. Звичайно, ця методика ґрунтується на наукових дослідженнях. І дуже великий відсоток пацієнтів, що виліковується дуже-дуже швидко. Буквально 2-3 дні і людина на ногах. Навіть якщо вона хворіла такою середньою формою захворювання, ну, звичайно, не говориться вже про дуже важкі випадки, запущення. Значить, що вона рекомендує? Для піднесення імунітету, бо вона, власне, говорить, що імунітет – це саме основне в боротьбі з вірусними захворюваннями. І для піднесення імунітету є дуже багато різних засобів, так? Але для себе вона побачила, що найосновніші – це яйця, а, зокрема, жовтки яєць, тому що вони містять всі 21 амінокислоту, яка потрібна організму. Далі. Вітаміни, які розчиняються в жирах, і вітаміни групи В і С. І потрібний нам холестерин і лецитин. Тобто яйця – це саме перший лік, як то мовити, для імунної системи. І вона каже, що ви можете з'їдати за день навіть до 8 яєць. Що це абсолютно не перешкоджає нічому, у вас не підвищиться там холестерин до невідомо яких цифр і так далі. Це суто вона так радить. Далі. Друге дуже важливе – це їсти, власне, органи, так якби, ну я не знаю, які внутрішні органи, я ж не буду називати, так? Такі як печінка, серце і шлунки від тварин. І курячі, і інших тварин. Вона каже, що це надзвичайно, коли ви вже захворіли, так? От ви відчули якісь симптоми, і ви не знаєте, коронавірус у вас, чи грип, чи інші вірусні захворювання. Не важливо. Важливо те, що потрібно для цих всіх вірусних захворювань, приймати таке лікування. Саме перше, це ні в якому разі не збивати температуру. Вона, правда, не сказала до скількох градусів, але наскільки я знаю, що температура до 38 градусів не збивається. Друге, насморк і кашель – це теж нормальна реакція організму на боротьбу з вірусом. Тобто через насморк і кашель йде виділення оцього вірусу, власне. Йде виділення з організму, очищається організм. Тому не потрібно так сильно боротися, там, закапувати ніс, чи єдине, що можна брати – це промивати ніс, так? І проти брати не від кашлю, а просто брати відхаркуючі. Будь-які відхаркуючі мікстури чи трави заварюватися. Далі. Саме основне, на що вона звернула увагу, це потрібно вживати активоване вугілля. Знаєте, я здивувалася, тому що навіть я, людина, яка попрацювала в медицині 20 років, я не знала, що потрібно активоване вугілля, навіть при вірусних захворюваннях. Завжди вважалося, що при отруєннях п'ється активоване вугілля. Так? Але якщо так логічно задуматися, коли попадає вірус в організм будь-який чи будь-яка бактерія, ну то, звичайно, йде продукти розпаду і цих бактерій, вірусів, і взагалі лишнє з організму токсини виводяться. Тому потрібно пити активоване вугілля. Значить, який рецепт, як пити? Значить, берете перший раз, як тільки ви починаєте, ви берете 10 таблеток активованого вугілля і не просто ковтаєте їх, а розмішуєте, щоб вони розмокли в одній шклянці теплої води.
Звичайно, що не дуже приємно таке пити, але мусите спробувати. Я не говорю нікому, що там мусите, але людина, лікар, говорить, що це дуже допомічне. Значить, 10 таблеток активованого вугілля на шклянку води. Після цього має пройти 4 години і ви берете 2 таблетки на пів склянки води. 2 таблетки. Потім, як ви вже випили цю пів склянки води, наступне ви п'єте кожні 2 години. Так, наприклад, ви в 12 годині випили пів склянки води. 2 таблетки на 2 шлянки води. І тоді ви п'єте 2 година, там 14 година, 16, 18 і 20. Все. Тобто ви ще п'єте 4 рази теж по 2 таблетки пів склянки води. Між цими прийомами потрібно ще пити мінеральну воду. Ну, неможливо так сказати, скільки її пити, але скільки зможете, стільки пити води. Чому вона, власне, оце каже про активоване вугілля? Бо коли людина є ослаблена, коли вона має високу температуру і так далі, то вона зазвичай не хоче їсти. Так? І оцей перший день, коли вона не хоче їсти, то потрібно випити оце активоване вугілля. Вона, власне, це говорила, пити в перші дні захворювання. Далі. Можна після цього, як ви це все випили, після 20-ї години, дати людині 200 мл навар на кістках, які мають спинний мозок. Кістковий мозок. Знаєте, є такі грубі кістки, і всередині є кістковий мозок. Його обов'язково потрібно цей бульйон зробити. Значить, чого цей бульйон додаєте? Ви можете додавати туди різні овочі, неважно. Просто потім відсидити від тих овочів і дати сам бульйон. В цей бульйон додати 2 сирі жовтки. Але щоб не заразити ті жовтки, наприклад, флорою, яка є зовні, обов'язково гарячою водою, навіть можна мильною водою, помити зверху яйця. Так? І додаєте 2 жовтки. Перемішуєте це все, ще додаєте зелену петрушку. І це п'єте. Пити можна потім, ви випили 200 мл, так? І потім можете пити скільки вам хочеться, скільки вам влазить, як то кажу. На то нема ніяких обмежень. Наступне, обов'язково приймати вітаміни В і С. Обов'язково. Є ще таке, вона сказала, вітаміна С ліпосомальна. Якщо знайдете в аптеках таке, вітамін С ліпосомальна. І пити цей вітамін С щогодини по 1 граму. Далі, якщо у вас болить горло, чи навіть вуха може боліти, чи є насморк великий, то тоді потрібно слизові оболонки полоскати або сольовим розчином, або тут я трошки не зрозуміла, чи є розчин такий хлоркіналгін. Хлоркіналдін. Взагалі хлоркіналдін, я знаю, є такі смоктальні таблетки. Можливо, є ще таке і в розчині. Якщо в розчині не знайдете, значить хлоркіналдін смокчете таблетки, а полоскати сольовим розчином. Так? Оце вона таки розповіла, як боротися з вірусами. І ще одне хочу додати, що є такий, ви всі знаєте, герпес-вірус. Він може навіть вискакувати часто на губах. Так? Значить, цей герпес-вірус, він знаходиться взагалі. Ну так ось, і цей вірус герпес, він взагалі постійно є в організмі. І він знаходиться в нервових закінченнях. І тому, коли ви, наприклад, отримали якийсь стрес, або отримали якусь елементарну простуду, що у вас падає імунітет, так? Або людина не доспала, не доїла, перемучилася, і одразу маєте герпес. Тому цей лікар нам, значить, радить взяти спирт, мінімум 70%, і припалити сам той герпес.
Я, наприклад, використовувала завжди йод. Мені допомагало. Але то було декілька днів треба було. Вона ж каже, що треба використати, власне, оцей 70% спирт, взяти на вухочистку там, чи на якийсь тампон, потримати декілька секунд, щоб відчути, що він вас там пече. І тоді, так вона каже, що за 1-2 дні пропадає. Я на собі, звичайно, це не перевіряла, але думаю, може хтось перевірить і напише мені в коментарях, чи це дійсно діє. Але це в перший же день треба, як тільки вірус у вас з'явився чи на носі, чи на губі і так далі. Ось. Крім того, вам потрібно ще також вживати вітаміни С і Д. Це і вітамін Д. І якщо би у вас разом з тим вірусом іще боліло десь горло, там запалення горла, то теж вона от про ці смоктальні таблетки дуже добре відкликається, що перевірено, що вони дуже добре допомагають. Це є хлорхінальдін. Я тут напишу, щоб ви бачили, як вона називається. І це, в принципі, на сьогодні все. На рахунок, як підняти імунітет і як боротися з вірусом. Пишіть свої відгуки, що ви на цей рахунок думаєте. Усім до побачення і бувайте здорові! Всього доброго!